Алло, мене звати Юля. Я викладач німецької мови в навчальному центрі «Поліглот». А ви знали, що в німецькій мові назви днів тижня пов'язані з іменами богів? З понеділком та неділею все тут дуже просто. «Der Sonntag» – неділя, бог сонця, «die Sonne». «Der Montag» – понеділок, бог місяця, «der Mond». «Der Dienstag» – вівторок. Назва походить від імені римського бога перемоги Тіа. «Der Mittwoch» – середа, або іншими словами – середина тижня, «Mitte der Woche». «Der Donnerstag» – четвер, бог грому, «Der Donner». «Der Freitag» – п'ятниця, походить від германської богині Фреї. А про суботу, де Азамста, я пропоную вам самим відшукати інформацію. Чус! Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси в навчальний центр «Поліглот».